Міська влада Дніпра вирішила не обмежуватись частковим перекриттям нового мосту, а закрити його повністю. Впродовж 2 місяців одна із найголовніших магістралей міста буде перекрита для руху будь-якого транспорту. А почалося все минулого тижня з візиту до Дніпра президента України Володимира Зеленського. Саме 12 липня мер міста Борис Філатов побився об заклад з президентом, що ремонт нового мосту завершиться до 14 вересня. В іншому ж випадку мер піде у відставку. 14 вересня? Так. Не відкриваєте? Можете самі піти в відставку. Чисто? Домовились, чисто. Все добре. Перебійте, Паша. Директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Михайло Лисенко говорить, що передусім планується зробити гідроізоляцію, а також покласти 2 шари нового асфальту по невідремонтованій стороні. Іншу сторону ремонт, на якій начебто закінчили, знову будуть ремонтувати, адже там в деяких місцях вже деформувалося покриття. Михайло Лисенко запевнив, усі необхідні елементи мосту, що мали якісь пошкодження або були в аварійному стані, на сьогоднішній день відремонтовані. Одним из ключевых факторов, который подвиг нас к такому решению, это, все прекрасно знаете, было медийное пари между президентом Украины и мэром нашего города. И по результату этого пари было принято движение по мосту полностью перекрыть. Даже без пари в любом случае мост был бы закончен. Більшість дніпрян, дізнавшись про повне перекриття центрального мосту, висловлюються негативно, адже це, за їх думкою, принесе багато буденних незручностей. Проте серед них є і ті, хто бачить у такому рішенні позитив. Мовляв, це може прискорити ремонт мосту. Как бы с одной стороны положительно, так как же реконструкция идет, чтобы улучшить, это же все же как бы для жителей делается. Один единственный минус то, что, конечно, движение перекрыто и очень трудно там добираться в нужные места. Погано, конечно, Филатов должен был давно сделать и качественно. А то сейчас рабочих нагнали, потому что Зеленский, президент, приезжал. Сейчас неделю поработают и опять латочки через полгода ставить будем. Мы часто бываем, потому что у нас машина. Вряд ли. Было время, надо было делать, а сейчас что? А сейчас прямо все сделают. Ну, не знаю. Посмотрим. Дело в том, что там же Гайдарский мост закрыт, поэтому, не знаю, это будет только хуже. На вашу думку, тільки погіршиться ситуація? Ну, тому що вийде тільки один старий мост, а він, извините, не протягне. Або пусть ті, які на своїх машинах їздять общественним транспортом, відповідно, буде менше транспорту. Ну, я вважаю, що це буде зовсім неудобно людям, особливо ну, тим, які їздять на роботу. Ну, це ужасно буде. Нормальний, оптимальний варіант, коли перекриваєш половину моста, ну, как бы, это замечательно, наоборот, когда перекрывает половину, вторая половина работает. И как она работала только для общественного транспорта. А личні машини, да, ну, вони можуть поїхати в об'їзд. Чому б і ні? Через перекриття мосту найбільше турбує дніпрян рух громадського транспорту. Бо поки що мало хто розуміє, як буде ходити маршрутне таксі. Загалом свій рух змінять 28 автобусів. За словами міської влади, головне навантаження припаде на Амурський міст, оскільки перекриття центрального збільшить там потік транспорту втричі. 4 автобусних маршрута. А конкретно 21, 22, 35, 54 направить через Южный мост. 18 автобусных маршрутов, конкретно 23, 38, 43, 45, 56, 57, 57А, 62, 64Г, 76, 88, 105, 107, 115, 116, 124А, 126 и 136 направить через Амурский мост. А більш детальний розклад зміни руху транспорту ви можете переглянути на нашому сайті opentv.media. Тож дніпрянам тепер залишається тільки чекати відкриття нового, вже повністю реконструйованого мосту 14 вересня. Тетяна Іса, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».